Мир Божий вам, брати та сестри, ті, що мають мир Божий, знають, що є таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Ми вам звіщаємо радість, ми вам звіщаємо радість, ми вам звіщаємо радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаємо любов, ми вам звіщаємо любов. Ми вам звіщаємо любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаємо мир. Ми вам звіщаємо мир. Ми вам звіщаємо мир, мир, мир у Христі. Ми вам звіщаємо радість. Ми вам звіщаємо любов. Ми вам звіщаємо радість, любов, мир у Христі. Подивись на берег річки, де багато є роси, там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання її зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. О, яка краса творіння, як про неї Бог подбав, без турбот вона й мучіння, чого ж ти в журбу упав? Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Шилку, що літа в полі, вабить лілія. Сам Соломон мудрий, багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Допусти сперва так кудися нам виповнити цю правду. Написано, хлібом самому буде жити людина, кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано, спокушай Господа Бога свого. Йди сано, бо ж написано Господу Богу своєму, поклоняйся і служи одному йому. Покайтеся, прибуло Царство Небесне, їдь за мною, я зроблю вас хлопцями людей. Блаженні Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, вони засмучені, вони утішені, жені лагідні, не спадкують вони. Блаженні голодні та справні правди, вони будуть нагодовані. Жені милостиві, помилувані не будуть. Чисті серцем вони будуть бачити Бога. Жені миротворці, вони синами Божими стануть. Жені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Жені ви, ганьби не гнати вас будуть, будуть плутно до вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Жийте, веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах. Нагнали проки, що були перед вами. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, то чим насолити її? Наглядайся вона вже не наші, коли ваша надвір була висипана та потоптана людьми. Коли світло світу не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. На запалі світильника, що поставить його під посудину. Але на свічник світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб не бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я руйнувати прийшов, але виконати. По правді кажу вам, доки небо земля не минеться, а гійота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То порушую не менш цих заповідей. Людей так навчіть,
Або найменше в Царстві Небеснім. А хто виконає та навчить, той стане великим в Царстві Небеснім. Кажу вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було страдання наказане? Не бувайте, в'є підає він судові. А я вам кажу, що кожного гнівиться на брат свого, підає вже судові. Скаже брат Спарака, не Верховному суду. Дурний, підведає гаєні огнені. Бо коли присеш ти до жертівника дара свого, то тут згадай, що брат твій щось має на тебе. Залишив тут дара свого перед жертівником і піди примирись спершу з братом своїм. І повертайся примирись свого дара. Морить за своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти. Той супротивник в суді не віддав, стяжку прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не висвіти останнього шеліха. Чули, що сказано, начни перелюбу. Я кажу, що кожен подивиться на жінку з важливістю, тож вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж доєнце тіло твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, і з неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж доєнце тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не кидай листа розгодового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, він повинен розпусти. Доводить до перелюбу. Хто з відпущеного вибереться, то чинить перелюб. Чули, що було страждання наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо він ні жорнихів це, а Єрусалимом, бо він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слухай буде так, ні, а ще більше на це ти від лукавого. Чули, що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто вправо, що буде випустаємо і другу. То хочете позивати, забрати сорочку твою, віддай плаща йому. Та силувати тебе буде, відбути подорожня на милі одну, ти зі мною твій. Ти просто тебе додай. А хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чули, що сказано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, пославляйте тих, хто вас проклинає, приділо тим, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує, що вам бути синам Отця вашого, що небі, що наказує сходить сонцю своєму над злими, над добрими, хоч посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Вони саме митики роблять, коли вітають тільки братів своїх, то що ж особливо робите, чи погано, чи не так. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свої милостині перед людьми. Бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, зроби перед себе, як то роблять ті лицеміри. Синок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. А ти, коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Таємна була твоя милостиня, а те, що бачиш таємно, дасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, щоб відставати молитися писаного та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти, коли молишся, йди з Сокомірщини, зачини свої двері, помолися Отцеві своїм, що в тайні, а Отець, що бачиш таємно, дасть тобі явно. Як молитися, не прикаються зайвих і поганим, бо тому вони будуть вислухані своє веломовство, тож не подивляться їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше за ваше прохання ви ж моліться отак. Отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. І наш день даємо сьогодні, простимо духи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас опробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава навіки. Амінь. Бо людям просить пророхи їхні, просить і вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як у ті лицеміри. Вони возміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти собі голову, Отця своє мий, що ти постиш вони ви людям, Отцеві сам, що в тайні, а десь, що бачиш таємне, віддасть тобі явно.
Не складають скарби собі на землі, навіщо міг держа, злодії підкопства вкрадають. Знаєте ж собі скарби на небі. І мені жах не нищить, а злодії до них не підкопства та не крадуть. Скарб він нам буде серце твоє. Око – то світильня тіла. Око тебе буде здорове, все тіло тебе буде світле. Коли б твоє око легке було, все тіло буде темне. Тож, коли світло, що в тобі є темрява, то кажете велика темрява. Ніхто до вам служити не може. Бо одного зненавидить, а другого буде любити. Або ви триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через сам кажу, не журіться про час. Ви кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, і про тіло своє, в що ми задягнемось. Тож найбільше від їх життя йдуть тіло, погляньте на птахів небесних. Не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний Отець їх годує. Тож ви набагато вартіші за них. Хто із вас, коли журиться, зможе додати зрост свого ріктя одного. І проводять, що хлопочетесь. Принаймні до привілеї, як зростають вони. Не шиють, не прядуть. Ми робимо, що сам Соломон. В цій славі своїй не вдявся отак, і вона із них. Випох, беру траву. Сьогодні сіє, завтра печку дає, так задягає. Це тільки ж краще задягне він вас, маловірні. Тобто я кажу, не журіться про час, ви кажуть, що воно їсти, що воно пити. І про тіло своє, в чому задягнемось. Про всього того погано шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай найперше царство Боже і правди Його. Все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потурбується. Хтось для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Може, яким судом судити будуть, таким же судять і вас. Такою мірою будете мірити, такою відмірять і вам. Чого, бо ці брати, то ти заскоку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Як ти скажеш до брата свого, дай я вийму заскоку з ока твого, коли він колодив у власному оці. Оце міре, вийме перше колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти заскоку з ока брата твого. Не кидайте святок сам, не розпайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували і вас. Просіть будемо, да? Ну, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто просто удержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи у вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба просить, а він? Або коли риба просить, йому подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, треба добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добротим, хто проситиме в нього. Тож, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророки. Виходьте з ними, говоріть ми. Просторі ворота широкодорожчі, веде до погибелі. В неї багато ходять. Потісніть ворота війська дорожчі, веде до життя. Мало таких, що знаходять її. Стеріться ваших пророків, що приходять до вас у дежі овечій. Всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. І ваш виноград на терені збирають, офіки з баляків. Кожне дерево добре, росли добрі. А дерево зле росли лихі. Не може дерево добре родити було лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубиться та огонь кидається. Тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, від Царства Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийдемо того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чудо велике творили, і молошую тоді, я ніколи не знав вас. Ідіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, і у чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Лино злив, родилися річки, буря знялася, наївники лисі, він не впав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, лик не виконує, чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Лино злив, родилися річки, буря знялася, наївники лисі, він упав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої несачі не матиму, він покоїть мене на зелених логовиськах, водить мене до води тихої, скріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забудь злапати зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, приведу в домі Господньому повік. Не давайте злом за зло,
Любіть своїх ворогів, ворог твій голодний, накорми його, спрагнений, напої його. Робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля, його голову. Не будь переможний злом, зло перемагай добром. Згляну біла хмара, на хмарі сидить подібний до сина людського, який мав на голові золоту корону, в руці гострий серп. Яка був за все, що ми пережили Радянського Союзу, герб, серп і молот теж. І давайте злом за зло. Чого ж кажу, люби свого ближнього, не нас у ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть тим, хто ненавидить вас. Миліться тих, хто вас переслідує, що вам буде синами лиця, прошу, що в небі, що наказує сходить сонце своїми милостивими добрими, дощ посилає на праведних, а неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, такого народу ви маєте, вони саме медики роблять, коли вітають братів своїх, то що особливо робите, чи погано, чи не так. Будьте досконалі, як на Отець ваш Небесний. До Соломона, дяка Богу, за всіх жінок, які дочку фараона його. Жінку теж, шалом. В історії, що сказано. Ніємія слова. Ніємія згадується на добро, шалом.